Привіт, Україна! Невеличке відео про нашу барахолочку. Зараз в двох словах розповімо, що до чого, що є на продаж. Майже на всі товари в описі під даним відео, в першому закріпленому коментарі, буде інформація про наявність, тобто якщо по назві воно там буде написано, і рядом буде написана ціна. Якщо щось там не буде, по суті, можете писати на номер Viber, який буде вказано в даному описі, якби, або дзвонити, питати, що там є, чого немає, і про ціноутворення. Значить, що стосується сільгосптехніки. Є у нас на продаж боковини на капот UMZ-6. Це з нашого юмезика. Ми їх зараз не ставимо взагалі, тому вирішили їх виставити на продаж. Тут у нас вирізи є під турбіну. Хто пам'ятає, хто дивиться канал, розумієте, про що є. Пара. Вони не мають, в принципі, ніяких недоліків, окрім того, що тут от замочка немає зверху одного. Ну, він робиться руками, ми колись самі робили, ну, правда, він потерявся. Піддон на SMD, двигун нормальний, в одному місці, по-моєму, паяний, але не тече. Клапанний механізм, коромисла, штовхачі, оце все діло на SMD з запчастин є. Клапанний механізм, виходить, на UMZ-6, на D65, стіночка з СУПН, з висіваючого апарата, може кому потрібно. Місця під підшипники, все нормально, просто була як запасна частина. Передня кришка, передня балка на SMD, шківи на генератор UMZ, це, по-моєму, SMD шківок, Bendex SMD, привід НШ 10 на SMD, фільтри грубої чистки палива, трубки паливні на UMZ-6, шків на компресор, цей зіловський, коротше, по-моєму. Привід НШ-32 на SMD, шестерні є паливні на SMD, паразитка, там на розпрідвал є стан відмінний шестерен. Колінвал D50, шатунні N1, по-моєму, корені N2, щось таке. Ну, треба як мінімум шліфувати. Як мінімум. Він там у нас змащений, все, ну, як мінімум треба шліфувати. Це саме колінвал D50, не плутайте. Голова SMD, бачок паливний з Юмеза, це запчастини на PSP 1.5. Бачите, це привідна зірочка, чи шестерня, чи як її назвати. Це натяжник на рядок, на мисову цеп. Ріжучий апарат в зборі на PSP 1.5, ось лежить новий абсолютно. Кришка на D65, на пускача, на щеплення. Щеплення не зовсім комплектне на Ниву SK5. Стієчка параплаву в наявності 3 штучки. Продаємо, тому що параплави для більш енергонасичених тракторів. А так, рихлення взагалі нормальна тема. Так, це є. Далі по жигулях у нас фаркоп, підварений в декількох місцях, але підварений дуже давно і тягав немало, в принципі, по вазі. Не гнутий, нічого, елементарно знімається і ставиться якби на ваше авто. Багажник є на кришку багажника назад. Теж на Жигуля, ну як на Жигуля, він універсальний взагалі, ось рейки ходять якби ширше, вужче, кому цікаво. Так, ну це таке шківки, оце, це що? Це помпа. По, з помпи це, так? Угу. Оце з помпи Жигуля. Сайлентблоки є отакі, якби, ну може комусь там в догрузку віддамо, якщо щось будете брати. Ну коротше, вони нормальні, вони не дуже, не старі. Ну не буду розглядати коли, бо це дуже довго буде. Значить, що у нас? Це, по-моєму, резонатор називається чи ні? З Жигуля, з нержавійки. Стан, ну, ідеальний не скажу, але добрий. Кардан з Жигулів теж. Хрестовинки ще навіть не клацають, в принципі. По дріб'язку. Так, думаю, щось побачите по екрану, бо все перебирати не буду. Дрібне. Домкрат з Жигуля. Нормальна різьба, не стерта, не клацає, нічого, в ідеальному стані. Далі, стартер робочий, генератор, задні оці маленькі кришки, якщо може кому потрібно. Оце передня ж, да, виходить? Во. Оце передня кришка, не тріснута, нічого. Ну це таке, може комусь треба буде. Ну не треба буде, піде на металобрухт. Це штани з Жигулів теж, нормальний флянець рівний, якби нічого, не подерто, не цей, ну нормальний стан.
Це раструб виходить з цього, да? Це ж на... Ну, з блока те, що виходить там на... Коротше, на як його? Термостат, во. Передні, виходить, полуосі, оце місце з ричагами, ось дивіться, ось так от. В нормальному стані різьби, все є. Гайок немає, правда, от гайок не бачу. Ми її шукали, не знайшли. Коробка під відновлення, автора, по-моєму, тут вибиває, чотирьохступінчата, без переднього дзвона цього колокола. Ця коробка чотирьохступінчата в нормальному стані, це наша стара коробка, коли ми її знімали, лише тому, що купили п'ятиступку після ремонту, а її положили. Там, в принципі, нічого не потрібно, залить масло і їздить. Нічого не вибивало, не гуділо, нічого абсолютно. Так, ручка дверна, може, комуна нормальна, не лопнута, нічого, грязненька, ну, це вже таке, помиється. Так, ще одна кришка задня, виходить, алюмінієва, супорт новий. Ну, так, легенько в пилючці, окису немає, нічого, я думаю, повинен працювати. Ну, ціна буде не нового, звісно. Задній циліндрик робочий на тормоза, теж новий, якби нова крестовинка жигулівська, абсолютно запечатана ще з масляночкою завотничкою з цієї сторони, ну коротше, то таке муфта резинова, вона не нова, але ну, без особливих тріщин, ну коротше, як бушна піде. Комплект, виходить, кацапських шестереночок, на, ну, ГРМ-овських на Жигулі, абсолютно нових. Три штучки там. Ну, три штуки ж комплект, да? Витягнути. Ну, ось все. Я в них дуже не розбираю. Ну, оце, по-моєму, на розпідвал, виходить, да, чи ні? Чи, диви. Я не знаю. Я теж не, я не цей. Ну, вони разні, да, вони от разні. Там трошки. Більше, ну, коротше, комплект, ось вона. Зв'язочка ГРМ. Один комплект просто. Ну, повністю комплект на двигун. Угу. Ну, це нові. Так, кришка клапанів, муфта демпферна з шліцевою. Ну, там, в принципі, цінність шліцева створює тільки. Якщо що, знімемо, щоб не відправляти, кому треба буде. Бо там, ну, демпфер той такий, розлісся, коротше кажучи. Так, далі. Жигулівський двигун. Під ремонт. Він, ну, він працюючий і все, але він пройшов 120 тисяч. Тобто, якщо його ставити на машину, ну або добити вже до кінця, якщо хочете, або ремонтувати. Ну, за коленвал, там за це, нічого не пам'ятаю, воно розточене, він, по-моєму, на 1,6 вже ж, да? Максимум на 1,6 він у нас розточений. Так, і тому, якби, не буду там стверджувати, що він супербомба. Ну, працюючий був абсолютно. Так. По Жигулю у нас чимало вже запчастин пішло. Ось, бампер є БУшний, зсередини трошки якби таке от корозія, не корозія такий, передній це, да? А, з отвором піде то, да? Під кривий стартер. Ззовні він, в принципі, ну ось цього трошки під кликом пішло, ну коротше, надо, не надо, піде на металолом. Так, по Жигулю, що у нас? Що з баком? Бак нормальний, не тече ж нічого, по-моєму. Це купляли ж тоді БУшний нормальний, да? Декілька років назад. Вікна, виходить, в Жигулях мають таке тонування в точечку. Якщо не видно нічого взагалі. Ну, вони ж чи знутрі на вулицю подивіться. А ну, видно щось? Ну, не видно, ну, якби... А ну, бокові покажи, може, отак от. Ні? Ну, бог з ним, то фотки, якщо що. Ну, якщо що, кому треба, фотки можемо скинути. Значить, або окремо, або там разом з дверьми. Двері, от, в принципі, по фільонкам. Ну, корозія пішла. Ну, в принципі, якщо кому треба двері, то, я думаю, договоримося і під покраску вона піде. Всі чотири двері я маю на увазі. Передні сидіння – це наші, якби, ми собі їх залишаємо, так що їх немає. Комплект титанових дисків разом з резиною. Значить, ну, вони трошки грязненькі, але тим не менш не лопнуті, не варені, ніяких проблем з ними немає. Резина така, що ще буде їздити, в принципі, ну, ця гірша трішки, ось майже до мітки дійшло, а передня от покраще буде, там вона поглибше, якби ще політає нормальний час. Капот передній теж в нормальному стані.
міст задній, якщо що, кому потрібен, там, ну, ричаги, може, які там ще потрібні з запчастини. Да? Ну, в принципі, більше нічого нема, остальне вже все продано, по суті. Ну, там, газову продали ж ми нормально. І цей, що там ще, так, кольоса є. Ну, в принципі, і все тут, да? Таке, двері. Тобто, кому буде цікаво, дійсно, от щось з даної машини, можете дзвонити, питати по номеру телефону, який буде вказано в описі. На цьому все.